Новини нафтогазової галузі за 18-24 липня. «Укргазвидобування» запустило в роботу нову свердловину заглибшки понад 6 тисяч метрів у Полтавській області з дебітом у 100 тисяч кубометрів газу на добу, повідомила прес-служба компанії у середу. За її даними, бригада «Укрбургазу» виконала складні роботи, оскільки свердловина була не лише глибока, а й мала похило направлений профіль. Роботи виконали раніше за термін запланованих, ще до повномасштабної війни. Кожен додатковий день роботи свердловини – це додаткові кубометри газу для країни, зазначив ВО генерального директора УГВ Олександр Романюк. Завантажити «Нафтогазовий дайджест» можна за посиланням в описі.